Правила виживання для переселенців. Прикарпатські рятувальники організували спільний із втікачами зі Сходу семінар навчання, як діяти у випадку виникнення надзвичайної ситуації. Основні теми тренінгу – традиційні надання першої медичної допомоги, сигнали оповіщення та безпека під час пожежі. Словом, усе, що стане в нагоді гостям, коли ті повернуться додому. Кожній людині необхідно знати, як надавати першу медичну допомогу. В будь-яких ситуаціях життєвих, це не обов'язково під час військових дій, а в своєму постійному житті. А люди, які переселені, таким спілкуванням з рятувальниками, і коли вони будуть зайняті якимись певною роботою, певним спілкуванням, вони дасть можливість їм відволіктися від своїх таких проблем. Поряд із класичними порядами рятувальників – психоемоційні, адже людям, котрі світ за очі тікали з території АТО від війни, надзвичайно важко адаптуватися навіть у мирному та гостинному Івано-Франківську. Вони приїжджають сюди з десятком страхів, як внутрішніх, так і суспільних. Тож головне завдання психологів – допомогти переселенцям, бодай трохи налагодити життя. Зараз там зовсім жахливі події, там градом обстрілюють їх. Немає води, немає світла в тому районі, де ми мешкаємо. Тобто я не знаю, якби я приїхала сюди, ну, скажімо, просто в відпустку, то дуже б тут мені подобалось, дуже було б цікаво, так розумієте, я тут, а душа моя все одно там у Краматорську, там залишилась мама моя, яка, ну, категорично відмовилась залишати своє житло і їхати сюди. Вони перенесли дуже емоційне сильне навантаження і психологічне навантаження. Страх. І це закономірно, це є об'єктивно. Тому вони повинні зразу зрозуміти, що вони є в безпеці і налаштуватися на те, що раз вони в безпеці, вони можуть починати нормально жити. Окрім того, кажуть рятувальники, їх штатний психолог щодня чергує у профільному координаційному центрі і допомагає не лише дорослим, але й дітям. Непоодинокі і спільні зустрічі з надзвичайниками. Минулого тижня разом із переселенцями вони підіймалися на Говерлу. А вже невдовзі обіцяють організувати для втікачів пізнавальні екскурсії.